Вітаю! Ви дивитесь випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманського району. Про важливе у регіоні та Лиманському районі дивіться у нашому випуску. В студії Наталія Привалова. З метою вивчення начебто проблемного питання щодо погіршення екологічного стану деяких територій Лиманського району, до органів влади неодноразово надходили сигнальні листи від так званих доброзичливців. Відповідно до цих звернень, органами влади різного рівня проведено чималу аналітичну роботу. Телерадіокомпанія ТІС-ТВ за участю фахівців провела своє журналістське розслідування. Так що ж криється за інформаційними повідомленнями заангажованих письменників, які системно уже декілька років поспіль виносять дискредитуючі матеріали на обговорення громадськості, не маючи при цьому ані відповідних документальних підтверджень, ані результатів досліджень фахових комісій. Найлегше маніпулювати людьми через емоції, а через таку емоцію, як страх, можна спонукати людину до яких завгодно дій. Наприклад, хоче дехто виселити мешканців селища золотоносної землі, щоб використати її, можливо, під свої потреби. А люди не поспішають добровільно залишати десятиліттями насиджене місце. Потрібно вселити в них жах. Мовляв, незабаром тут всі почнуть хворіти, адже ви живете в дуже небезпечних умовах. Останні роки статті з підтекстом, які лякають людей, раз по разу з'являються у місцевій електронній пресі Лиманського району. Одна з них вийшла недавно. Медики б'ють на сполох з приводу зростання захворюваності в портопромисловій зоні Лиманського району. Під страхітливим заголовком перераховані захворювання, стрімке зростання яких нібито виявлено у жителів селища Нові Біляри, сіл Визирка та Сичавка. Посилається невідомий автор статті нібито на дані комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Лиманського району». З огляду на те, що такої організації в Лиманському районі немає, ми звернулися за роз'ясненням до установи зі схожою назвою в комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги Лиманської районної ради» до головного лікаря Еліни Концевої. Ну, для нас це теж важливе питання через те, ми що кожні півроку робимо такий аналіз щодо проміжку півроку минулого року, півроку цього року. От, наприклад, Візірки за минулий рік у нас в порівнянні з цим роком у нас не виросла патологія, захворюваність, наприклад, на онкопатологію не виросла, і не виросла також із якісь алергічні захворювання або випадки бронхіальної астми. Також в Білярах у нас в порівнянні з минулим роком теж, наприклад, хронічні обструктивні захворювання легенів в цьому році, в минулому році вони не були зафіксовані, а бронхіальна астма також не було виявлено ні одного випадка. Онкологічні захворювання, наприклад, було одне захворювання в проміжку там півроку 2018 року, одне захворювання, і в цьому році теж було одне захворювання. Наприклад, Чорноморська амбулаторія, там трошки інша ситуація, але я можу вам сказати, що, на жаль, це, по-перше, знаєте, це свідомість наших людей, коли вони звертаються, в яких випадках вони звертаються. Бувають такі онкологічні процеси вже в запущеному стані через те, що це пізне звернення. Якихось таких катастрофічних підвищень захворюваності в цій зоні у нас не наблюдалося. І думаю, що завдяки профілактиці не буде надалі. Одна думка відповідального фахівця добре, дві ще краще. Рушили ми до медичного управління обласної державної адміністрації, до відділу організації надання медичної допомоги з тим же питанням, що відбувається з жителями сіл портопромислової зони Лиманського району. В інтернеті кажуть, нібито там люди сильно хворіють. Ця інформація не відповідає дійсності, пояснила нам керівник відділу Оксана Ракунець-Сорочан. Ми департаментом охорони здоров'я провели значну аналітичну роботу з даного питання, оскільки у нас було декілька звернень від жителів як Лиманського району, так і особливо села Нові Біляри та Візирка. І відбулось декілька робочих нарад саме з опрацюванням проблематики розвитку захворюваності чи навіть проблем в тому чи іншому регіоні. По Лиманському районі було дано доручення директору департаменту
Олені Геннадівни Тіряєвої. І ми з січня поточного року силами мобільної поліклініки виїжджали на територію і оглядали наші спеціалісти обласного рівня, третього рівня надання медичної допомоги, оглядали жителів на даній території. Зокрема, в Лиманському районі було оглянуто 3046 людей. На сьогоднішній день ми не відмічаємо стрімкого росту захворюваності ні як з органів дихальної системи, ні серцево-судинної, ні онкологічних. Це плановий поступовий зріст, який ми більше зв'язуємо з демографічною віковою характеристикою населення. Наслідок, тобто прояви того безхалатного способу життя, який людина веде на протязі певного моменту, там 10 років, 15 років, 20 років. Тобто вони не мають зв'язку з екологією чи іншими чинниками. Малорухливий спосіб життя, стреси, куріння, вживання алкоголю, неправильне харчування з використанням синтетичних та консервованих продуктів – все це згубно для нашого організму. А можливість мати постійну роботу на підприємствах портопромислової зони найефективніше рятує молодь від цих несприятливих факторів, даючи можливість і добре харчуватися, і багато рухатися, займатися спортом, а відтак менше курити і пиячити. Питання незадовільного стану транспортного полотна у селі Олександрівка, що на Лиманщині, давно потребувало уваги та вирішення. Місцеві депутати та ініціативна громадськість вирішили самостійно провести ремонт дороги, аби убезпечити водіїв, пасажирів та пішоходів від наслідків ДТП, що мали місце останнім часом в межах населеного пункту. Протягом останнього часу в Олександрівці накопичилася низка проблем. Переважна кількість їх побутового рівня. Але найголовніша – та, що відразу кидається в очі. Це дорога, що з'єднує населений пункт з трасою. Справа в тому, що багато років тут не проводився ремонт, і на дорожньому покритті почали з'являтися чисельні ями. Через це частіше стали траплятися аварії. Одна з них нещодавно стала, так би мовити, останньою краплею. Підключилася громадськість. Депутат Олександрівської сільської ради Тетяна Поліщук, інші місцеві обранці, а з ними мешканці не змогли стояти осторонь та вирішили діяти. Після цієї аварії, після якої, слава Богу, люди стали живі, це була остання капля. Знаєте, є латинська пословиця «капля камінь точить». І, мабуть, це була остання капля терпіння наших людей. Значить, багато разів обращались жителі, депутати колективними обращеннями, індивідуальними, в усній формі. У мене є документи, я можу показати лично від мене, які, там, допустим, депутатські запити, звернення. Відповіді дуже цікаві. Значить, то нема коштів, то ви не в змозі заставити людину робити те, що противоправно Конституції. Місцеві активісти, ініціативна група депутатів сільської ради перейшли до рішучих дій. Самі вирішили робити ремонт ключової дорожньої артерії до села, каже депутат Ірина Філенко. Аварія це була не перша. У нас було кілька аварій. Люди, во-первых, багато людей били машини, диски, все ходові. Ну, обращались люди, говорили не тільки к сільсовету і в район, просили депутатів, всіх просили допомогти. У спеціальній групі у соцмережі закликали всіх, хто хоче взяти участь у ямочному ремонті славнозвісної дороги. І люди охоче відгукнулися. Тетяна Ларіна, активна мешканка села Олександрівка, взяла на себе організаційні та фінансові питання. Сама у захваті від небайдужості односельців. Буквально за сутки нами було зібрано около 30 тисяч гривень. Деньги заходили как бы на мой личный счет. Я опубликовала его в местной группе. Приблизительно около 100 человек скинули средства уже к обеду следующего дня. На эти средства на следующий день ребят поехали, закупили материалы, первую уходку. За словами Тетяни Ларіної, вже під час самих робіт багато хто з людей, проходячи поруч та дізнавшись про дану ініціативу, теж ділився коштами. Тому було зібрано додаткову суму, яка після обіду теж пішла на закупівлю необхідних матеріалів. І ремонтні роботи продовжилися. А тепер безпосередньо про справжніх героїв, які зробили диво. Знайомтесь, Максим Шевчук та Олексій Сандаленко. Вони проводили роботи. З нашої сторони була підтримка, щоб ми матеріали доставили, ми робили, якби було можливо. Машини я свої їздив, привозили холодний асфальт, там, в другої машини, який під'їхав, їздив з генератором, з турбінами, з компресорами, ми обдували, це все організувалися. Ми в 9 почали, почали збір самих матеріалів, підготовки,
и закончили 8. Ну, часов 10 у нас ушло где-то чистого времени заделать вот все ямы, которые у нас находятся. Цікаво, що технологію ремонту найбайдужі олександрівці вивчили самі. Докладніше про робочий процес розповіли Денис Нагорний та Максим Лисенко. Сусід пропонував, він заділив одну із ям цим асфальтом, він себе добре зарекомендував. Ми поїхали, посмотрели. З течением 3-4 лет он стоит как полноценный хороший асфальт, ямы нету. Холодный асфальт, он в принципе для утрамбовки требует обычного ручного инструмента, трамбовки. То есть он требует подготовки поверхности, ямы, и собственно его можно вложить своими силами. Зібраних коштів вистачило зробити ямковий ремонт, починаючи з початку дороги від траси аж до самого центру села. Результатом місцеві мешканці залишилися дуже задоволені і на досягнутому зупинятися не збираються. У нас существует в селе группа, называется «Моя Александровка». Очень много проблем мы решаем через эту группу. Спасибо нашим ребятам-активистам. Любые вопросы, кто-то потерялся, пожар, дорога. То есть благодаря этой группе тоже вот сделана была эта дорога. Люди очень дружные. Олександрівці мають надію, що їм вдасться відремонтувати ще дорожні покриття у центрі села. Чекають також на облагородження місця біля місцевого ставочку. А ще є велике бажання зробити безпечним перехрестя на ділянці в'їзду з траси на дорогу, по можливості обмежити швидкість автомобільного руху та скоректувати знак, який показує напрямок в'їзду до села Світле. Адже вказівка, яка там є зараз, з деякими помилками, вважають місцеві мешканці. Тому для розв'язання цього питання потрібно звернутися до фахівців у відповідні заклади. У Сичавці вирішено одну з проблем. Зроблено дорожню розмітку на небезпечному перехресті на шляху до школи. Наші кореспонденти Катерина Чабан та Владислав Маркелов побували у цьому селі напередодні нового навчального року і підготували свій репортаж. На небезпечному перехресті у Сичавці оновили дорожню розмітку. Саме під час навчального року це перехрестя стає загрозою для школярів та батьків, адже на ньому пожвавлений рух, що спричиняє незручності. Ось так виглядає після оновлення дорожня розмітка у Сичавці. Саме ця дорога обласного значення розділяє село на дві частини. Цією дорогою мешканці ведуть своїх дітей до садочку, а школярі йдуть на уроки. Та через пожвавлений рух автотранспорту тут буває вкрай небезпечно, каже Валентина Попоніна, очільник Сичавки. Наше село розділяється на дві половини, і з 1 вересня діти зараз підуть в школу, і ми переживаємо інтенсивний рух дуже по цій дорозі. Роботи провелися планово, дорсервісом була намальована розмітка і в центрі села біля зупинки, і є зупинка у нас ще біля лікарні, також траса там, також там розмітка намальована. Нанесли розмітку напередодні 1 вересня. Окрім того, додає Валентина Дмитрівна, оновили і дорожні знаки, котрі попереджають про зупинку та пішохідний перехід. Купили світовідбивну ленту і наклеїли на самі знаки пішохідні переходи, щоб нічний час воно відбивалося, більш було видно, що це є пішохідний перехід. Варто зазначити, що цього ж дня місцевими активістами також було нанесено дорожню розмітку, а саме попереджувальні знаки. У місті Южне вирішили нестандартно попрощатися з літом. Так, нещодавно тут провели фестиваль фарб. Традиційне свято Холі зібрало гостей та мешканців Южного. Як відзначили свято, дивіться у наступному сюжеті. Традиційно свята з індійської культури Холі відзначають у березні, але в Южному вирішили, що саме таким яскравим дійством можна попрощатися з літом. Тому представники даної культури організували його зараз. Захід відбувся у центральній частині міста. Першими взяти участь у святкуванні забажали діти, і це не випадково, бо не щодня можна без заворон обкидати одне одного різнокольоровими сухими фарбами. Але й дорослі трохи пізніше приєдналися до такої забави. Ми кидалися з подругами красками. А какого цвета краски були? Жовтий, розовий, ще розовий, фіолетовий, і у мене фіолетовий. Ну, тобі нравится? Да, дуже. Я просто це була моя мечта сюди прийти. На Холі Фест? Да. Ніколи не було? Я дуже хотіла. А чим же ж тобі це так нравится? Не знаю, тому що потім ти приходиш такий красочний, весь в краски радужний. А якщо майка тепер не стирається? Я тільки буду рада. Це був такий особий принт, да? Да. А подружки, як ви розвлекались? Ми кидались друг друга красками, було класно.
Фарби для того, аби обкидати ними, можна було взяти безпосередньо на місці святкування. В індійській культурі вважається, що таким чином можна вберегтися від злих сил та подарувати щастя іншій людині. У Южному на святі було кольорово та весело. Завершилися незвичайні проводи літа битвою фарб та традиційними виступами артистів, котрі полюбляють індійську культуру. На цьому наш випуск завершено. Телевізійна інформаційна служба Лиманського району бажає миру, здоров'я та успіхів у справах. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.